Учасники акції вшановують пам'ять Катерини Гандзюк хвилиною мовчання. Координатор акції Юлія Ковальчук зачитує маніфест з вимогою до нової влади України продовжити розслідування убивства Катерини Гандзюк та покарати винних. Сьогодні вся Україна питає, хто замовив Катю Гандзюк та влаштував українським активістам терор. 40 українських міст об'єднали свої зусилля для того, щоб були розслідувані щонайменше 300 інших замовних нападів на громадських діячів у всіх куточках країни, які сталися з часів Революції Гідності. За 5 років жоден злочин до кінця не розкрито, винних не покарано. Час розмив пам'ять по Гонгадзе, а замовники Гонгадзе також не притягнуті до відповідальності. Розмивається пам'ять по Гандзюк. А що говорити про нам, а вбивство Віталія Ващенка? Тернополянка Ірина Яремчук читає вірш, який присвятила пам'яті Катерини Гандзюк. Засліплені жадобою грошей, упевнені в своїй безкарності, вбивають незручних собі людей, не маючи ані краплинки жалості. Стій, зупинись, скажу тобі! Не маєш права зазіхати на життя. На завершення учасники акції запалили фаєри і намалювали на бруківці портрет Катерини Гандзюк. Ми вимагаємо справедливого слідства і розслідування цих всіх резонансних справ. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини.